наші агітатори, зокрема в Кисловському районі, наголошували, що останні 2-3 дні перед виборами агітатори із осколки партії регіонів, аграрної партії буквально тотально населений пункт ходили і поливали бульбом представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», говорили різні нісенітниці стосовно 31 серпня і інших речей, які були. Таким чином вводили людей в оману, розхвалюючи себе як господарників, тих, хто має можливість ефективно разом із студентством і підприємцями здобувати українську державу. Багато що було і в інших населених пунктах району. Зокрема, зараз, наскільки мені відомо, у Путильському районі значна частина представників громади готова протестувати проти організації виборчого процесу саме представниками політичних сил, також і аграрної партії, і відродження, де могли бути і представники інших політичних сил. Дуже тяжко спостерігати, зокрема і в Кисловському районі, за тим, що колишні представники партії регіонів, які, зокрема, були в Заставнівському районі, потім перейшли в Кисловський район, а зараз варягами перейшли балотуватися, ну, зокрема, у Шипинці, мали можливість за 3-4 дні перед виборчим процесом, задіюючи всю дорожню техніку, практично зробити невідомого на той момент для тих людей людину депутатом районної ради. І ці факти не поодинокі і в інших районах. Ми маємо інформацію із Сокирянського району, де практично аграрна партія на чолі із давньо відомим головою районної ради адміністрації Василем Козаком мала можливість практично 101% у загальні надати у його рідному селі, де він був головою колгоспу. Ці речі заставляють зорієнтувати громаду на те, що зараз виборчий процес йде по дуже брудним технологіям. Можуть спотворюватися результати дуже значно. Якщо в нас до міської ради не орієнтувалися і екзит-пол показав близько 10,5%, зараз ми по підрахункам маємо близько 8, звідти ж могли такі величезні розходження бути. Якщо по тих же підрахунках штабів і нашого, і інших штабів, ми маємо до обласної ради приблизно десь 7-7,5%, зараз спотворення результатів може близько відсотка, а може навіть і більше, нам зменшити цей результат. Витягнути цей тяжкий виборчий процес, забезпечити його, коли повернення членів комісії 1-2-3 рази на свою дільницю для уточнення протоколів, практично нівелює цю можливість. Мають цю можливість зробити представники владних партій, які мають на постійній основі працівників і державних адміністрацій, і інших, можуть забезпечити цей процес. Як діяти у такій ситуації політичної силі, зокрема, в Сокирянському районі сьогодні? Ми оприлюднили звернення до державницьких сил, до громади, до засобів масової інформації. Самі готові максимально залучитися до відстоювання результатів виборів. При необхідності ті порушення, які були зафіксовані актами порушень, ми будемо застосовувати для протестування результатів в тих дільницях, де буде потреба це задіювати. Хочу ще раз звернутися до журналістів і до представників громадськості, чітко виявляти інші порушення, які можуть бути і у другому турі на виборах міського голови. Адже, як я на початку прес-конференції говорив, це зараз найближчі 2 тижні можуть бути дуже-дуже шалені і тяжкі виборчі процеси, які можуть захлиснути місто Чернівці неймовірною брудною пропагандою, особливо від представників, які це вже робили впродовж цих виборів.